Вітаємо усіх шанувальників футзалу. На ігровому матчі набирати впевненої ходи. І зараз третє у турнірній таблиці. Лише 2 балам поступається Кудрсу і ледь не забуває. Є можливість передачі. Іван Стасів, ну і власне Роман Осідач. Ці хлопці сьогодні також захочуть проявити себе у всій красі. Чебан пробуває і забуває 1-0 у нашому матчі. 4-та хвилина зустрічі, надто низько тих меджіксів до власного штрафного майданчика. Ну і... Так персонує суперника Богдан Бартків, який оформив дубль у зустрічі проти Нептуна, став справжнім героєм. Зараз одразу встає в оборону, удар і можливість передачі одразу ж. Вперед на Федака, той втікає від опіки суперника, пробиває повз ворота, не зумів переграти Всеволода Лисичука. Дмитрій Черкас, його удар дуже сповна насамперед долікувати бокової лінії. Тут одразу Юрій Вітрук стає у відбір. Правда, помиляється, контратака Савчук взяв на себе ініціативу, розхитав дуже хитро суперника. Лисий удар у ближній кут. Ліворуч Олександр Галі набирає хід. Пробиває лівою, досить підступно, який момент, 1-1! Не без допомоги рикошета команда Tech Magic зрівнює Шалька Терезіїв. Савчук чи Галік? Є можливість передачі на Олександра, Шпік. Чебан змістився всередину. Передача на Стасєва, той завдає удара, правда, не надто вд... Тепер уже Шипків і компанія за рахунок аута позиційну комбінацію намагатимуться втілити у життя. Федак у відборі. Федак тікає від опіки. Федак не забиває. Відгукнувся на цю передачу. Зараз помиляється. Хороша гра у цьому епізоді від Павла Федака. Пас у вільний коридор. Черкес не забиває. Щонайменше зіграти з Кодерсом у першому турі. Підопічні Ярослава Писка у нічию. Але пропустили дуже неприємний гол. Після помилки голкіпера, однак тут зараз стійко рятує того ж таки воротаря. Все, Волода Лисич мається зіграти Савчук. Напрошується поперечна передача Чабан. Буде знову ж таки намагатися знайти вільну зону, аби пробити лівою ногою рикошет. Знову ж таки Шимків. Відкривається вільну зону. Чабан взяв на себе ініціативу на замасі проти Лисого правою. Уже б'яв ближній кут і забиває Михайло Чабан від стійки. 2-1. Лисичук пропускає сьогодні двічі від Чабана, ну і... Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Дебютної гри Чук, Юрій Вангер, Барцьків Богдан, також Павло Федак зараз Чабану знову. Звертає увагу ось безпосередньо на рівень гравців. Зараз Вітрок пробив з носка у ближній кут. Позаду Білоус. Тут уже позиційно намагатиметься підійти до чужих воріт. Біло-блакитній Білоус. Хороший пас Вітрок. П'ятою, який шедевральний м'яч забиває Олег Гінько. Браво. Чудове завершення цієї атаки від Олега. Що йде мова, ну і безпосередньо такий наколінник десь трішки дозорієнтував. Спершу здавалося, що це от-от близький Юрій Вітрук забити, однак розібралися з Олегом Міньком. Це він забиває філігранним ударом. Хороша гра на правому фланзі від Івана Стасєва. Ось ідеш на дальній стійці, Роман вирішує, однак з прийомом проблема. Скидка п'ятою. Стасів не забиває, Лисичук на висоті. Блискавична робота від Всеволода. Удар середньої дистанції, бив двічі. Дубль Михайла Чабана, прекрасний гол Олега Гінька, Білоус. Бере на себе ініціативу, розхитав суперника, виконує пас. Вітру, гол! Чудове завершення Юрія Вітрука лівою ногою обличчя. Браво! Лисо. Передача на правий фланг. Чабан взяв на себе ініціативу. Михайло Чабан, передача на дальній кут воріт, однак не оформлює. 6 гравців, серед яких і важко. Олексій Олексію. Воротар, удар, пас у вільний коридор. Савчук забиває від стійки. 2-4. Чудове завершення цієї атаки від Віталія Савчука. І
багато інших. Повз ворота пробив Володимир Ковбур. Юрія Цибика. У попередніх турах бачили ми Ярослава Ріпея. Ріпей, який розпочинав десь, напевно, і цей сезон у якості полювора. Сідачі. Шимків. Відкривається ліворуч. Були сьогодні підтримка Олео Біто. Федак, Федак проти Михайла Гнатишина. Забиває Федак. Рахунок у матчі стає 3-4 на останніх секундах зустрічі. Вдалося забити Техмеджик. Але... у Мастера і Тілізі будуть продовжуватись. Глобалоджик проти Лео Біту. Не пропустіть, будьте разом із нами.